Добрий вечір. Тема дня у прямому ефірі. У неділю 2 червня мешканці села Волошки Рівненського району перешкодили працівникам ТОВ «Акріс Агро» здійснювати обробіток сої. Вони викликали на місце скупчення техніки працівників поліції. За даним фактом, триває досудове розслідування. Яких норм та вимог санітарного законодавства повинні дотримуватися агропромислові підприємства під час обробітку земель? Хто відповідає за оповіщення громади? Як можуть впливати засоби захисту рослин під час розпилення на людський організм? Про це говоримо із начальником відділу контролю за обігом та засобами захисту рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталієм Процюком та головою Олександрійської об'єднаної територіальної громади Миколою Шустовим. Доброго вечора. Доброго вечора. Приводом для нашої розмови стало опубліковане у соціальних мережах повідомлення Майі Пясецької. Пропоную із ним ознайомитися. Я не знаю, чим настроїли, але дуже страшно, бо маю малу дитину. У повітрі страшний сморід, від якого дуже неприємний присмак в роті та терпне язик і дуже болить голова. А що відбулося? Сьогодні, в недільний день, 2 червня, поїхала техніка на поля для обробки рослин. Коли мешканці села підійшли запитати про дозвіл використання даних гербіцидів, чи зможуть пред'явити сертифікат? Чекати. Мешканці села заблокували проїзд для техніки, викликали поліцію. Вдалося зафільмувати поліцейських, які поїхали брати ґрунт для аналізу. Дуже цікаво, чи він дозволений для обробки рослин і чи врешті він безпечний. Які бувають висновки експертизи і хто її буде робити? Отож, розпочинаємо нашу розмову. Перш за все, пане Миколо, скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, що відбулося, власне, вчора у неділю у селі Волошки? Ну, також відомо те, що і вам, що приїхала сільськогосподарська техніка обробляти поля. І, відповідно, люди незадоволені тим, що, наскільки їм, ну, наскільки відомо, порушили норми обробітку, тобто відстання, не відповідала встановленим вимогам, тому вони і запитали у водіїв, чи є якісь документи, хто їм давав дозвіл, і тому стали привід звернення до поліції. І маємо такий результат. Чи зверталися до вас люди? Не зверталися в той день, але сьогодні мені писали на сторінці в Фейсбук цю інформацію про цю проблему. І я спілкувався із представником «Акріс Агро», то на сьогоднішній день вони проводять службове розслідування по даному факту, і результати вже скажуть згодом. Пане Віталію, вам що відомо, власне, про цей інцидент? Ну, мені стало тільки сьогодні, позвонили нам з адміністрації, про цей інцидент. Деталі я не знаю, просто я знаю, що був такий факт вчора, що в Волошках люди вийшли проти обробки посівів пестицидами. І для того, щоб і ви, і ми, і наші телеглядачі знали більше, наша знімальна група сьогодні виїжджала у село Волошки, і я пропоную переглянути, власне, сюжет моєї колеги Тетяни Гочмановської. Село Волошки Рівненського району 2 червня місцеві жителі виступили проти роботи сільгосптехніки агрофірми на полях, які розташовані впритул до присадибних ділянок. Приїхав село, приїхав, люди почали кипіш устраювати, вони хамуль-хамуль і почали втікати. Той трактор геть тієї сторони втікав, понад лісом, а село. КамАЗ один стояв біля ферми, а другий там трошки далі. Втікали, просто втікали. Ще один учасник вчорашніх подій – Анатолій Блакитний. Він перший вийшов до трактора, що працював на прилеглому полі. 300 метрів повинна бути зона санітарна. 300 метрів. Вони ж кроплять вітер. Вони розкажуть, що вітер в ту сторону. Перший раз вони як кропили. Пів сьомої ранку було. Я вийшов, просто вийшов на город. Просто випили з горла бутилку водки. Оце таке відчуття. В роті солоно. Голова тріщить. Того ж дня селяни викликали поліцію.
Надійшло два повідомлення від мешканців села Волошки Рівненського району, що агрофірма оприскує поля надто близько до житлових будинків. За обома фактами нині триває досудове розслідування за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або псування земель. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу до 200 неподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Натомість у головному управлінні Держпродспоживслужби в області кажуть, що звернень від жителів села Волошки не отримували, а обов'язковою передумовою обробки полів, за словами начальника управління за дотриманням санітарного законодавства Василя Тонконоженка, є попередження населення. Це листи з попередженням про обробку посівів сої препаратом Базагран у селах Волошки, Олександрія, Трикопці, Любомирка та Пухова від компанії «Акріс Агро». Його демонструє голова Олександрійської ОТГ Микола Шустов. За його словами, листи з попередженнями розповсюдили усіма згаданими селами. Питання в тому, що всі агроформування, які знаходяться у нас на території ОТГ, вони ліцензовані, вони уклали відповідні договори із людьми-пайовиками, і це, відповідно, цивільно-правові відносини із людьми, але ті препарати, які вони застосовують під час кропінь, вони подають у відповідні служби і встановлюють, що вони відповідають тим нормам, які передбачені законодавством. Тобто підстав у нас щось, якісь рухи проводить далі, немає. Прес-секретарка компанії «Акріс Агро» Тетяна телефоном повідомила, що за цим фактом проводиться внутрішнє розслідування. Коментар від уповноважених спеціалістів компанії у прес-службі пообіцяли надати згодом щодо скарг на погіршення стану здоров'я, про які ми почули від людей, з якими спілкувались у селі Волошка. Ось як це коментує терапевтка Олександрійської районної лікарні Ольга Демчук. За травень місяць дійсно були звернення з такими частіше. Ну, один тиждень був, і люди зі слів пацієнтів, що в них десь там в селі розпилюють скаргами на першіння в горлі, на сльозотечу, на кашлі. Чи це пов'язано з цим, що розпилюють, чи не пов'язано, я сказати не можу. Дослідити для цього потрібні спеціальні дослідження. Роман Свирида, Тетяна Гочмановська, Микола Мельничук, Костянтин Гнітецький. Тема дня. Пане Віталію, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, які вимоги до підприємців, власне, щодо використання пестицидів та гербіцидів, власне, під час обробітку полів? Ну, перша основна вимога до перевикористання пестицидів – це, щоб пестицид був зареєстрований в переліку дозволених препаратів для застосування в Україні. Ці препарати, які було сказано Базагран, він дозволений до використання в Україні. Однак тут є, при застосуванні пестицидів є нюанси. Як правильно сказав один житель села, що потрібно дотримуватися санітарної зони, тобто санітарна відстань від проведення обробки до людей, що проводять ручні роботи, або до тваринницьких ферм, або до спортивних майданчиків. При наземному оприскуванні штанговими оприскувачами, підкреслюю, штанговими, повинна не бути меншою за 300 метрів. При цьому сила вітру при роботі цих агрегатів не повинна перевищувати при крупнокапельному оприскуванні 4 метрів за секунду. Гербіциди вносять крупнокапельне оприскування. Якщо ж працюють, скажімо, вентиляторні, там взагалі 500 метрів, на наших полях застосовуються тільки штанги, то якщо була порушена оця норма 300 метрів, це якраз є порушення санітарної норми. Ну, з даного сюжету не видно, як було, чи проведена обробка за 300 метрів, чи ні, сказати не можу. Ну, повідомлення у соціальній мережі Facebook, також там не було відзнято, власне, самого оприскувача, який працював би на полі. Тому ми зараз в даний момент не можемо насправді стверджувати, але люди кажуть, що техніка була дуже близько. І оці симптоми, оцей вплив на здоров'я людини, можуть оці гербіциди такі давати? Ну, ви розумієте, що, так як сказав лікар, що це можна визначити тільки в лабораторним, і то медичні... Головна боль, і все може бути тільки і погодні, але я не виключаю, що можливо і діє і бути і пестицидів. Так, що таке пестицид? Це токсичні речовини хімічно-біологічного походження, які застосовуються для регулювання чисельності або шкідників, або грибкових хвороб, або, скажімо, небажаної рослинності в посівах культурних рослин.
то якщо вони діють на живий організм, такий як бур'ян, як комаха чи на гриб, ну, то властиво, що якась дія є на організм, бо ж там є певні умови, коли людина може працювати з пестицидами. Назву людей, які не можуть працювати, це неповнолітні. Це вагітні жінки і жінки, які годують груддю. Тобто це людям, яким категорично заборонено працювати з пестицидами. Допускається до роботи тільки після проходження медичної комісії. І є заключення, що допускається до роботи з пестицидами і агрохімікатами. Так, як це я вам вже говорив, що це токсичні речовини. То через те і дія... Ну, ви назвали, очевидно, тих, хто безпосередньо контактує із пестицидами. То, хто працює. Я кажу, навіть ті, що працює, так. То їм тільки таким дозволено. А ми говоримо про людей, яких, власне, є вплив. Вплив вже може після бути, але особливо, якщо не дотримується оцеї санітарної норми. Пане Миколо, скажіть, будь ласка... І ще хочу додати, що обробки повинні проводитися у вечірні або у ранішні години, коли найменше йде випарування, щоб не утворювалося в повітрі оцій хмари пестицидної, яка потім вітром може відноситися, щоб температура була нижча. Хто контролює ці норми і дотримання цих в принципі, відповідає за це керівник робіт, який проводить на полі. У нього є наряд на виконання, і він відповідає за погодні умови і за час проведення оцих робіт. Ще я хочу додати, що вони повинні попередити сільську раду не пізніше, ніж за 2 дні до початку цих робіт. Ну, нібито попередження було і вчасне, як я дивлюся, там ми взяли це попередження 31 травня, що з 2 по 4 буде проводитись обробка полів. І препарати, які вони показали, вони дійсно що зареєстровані і дозволені до використання в Україні. Пане Миколе, коли надійшло вам в сільську раду це повідомлення, попередження? 27 числа. О, ну так, 27 травня. Так. Ваші подальші дії, яким чином ви здійснювали оповіщення населення? Ну, інформуємо населення і розміщенням оголошення, інформуємо постійно місцевих депутатів, які закріплені за тим чи іншим населеним пунктом, для того, щоб вони більш детально інформували населення. І в телефонному режимі ми також інформуємо вже пасічників, які є у нас на території, хоч вони не всі зареєстровані, але ми про їх існування знаємо, і ми повідомляємо їх про це все. Тобто тут проблема навіть, ну, знали, не знали, ми ж не будемо на кожній хаті розміщувати оголошення. Але, напевно, тут не було би цих проблем, якби дотрималися санітарні норми. Перше, обмеження у відстані, і друге, погодні умови, що, напевно, було занадто жарко, і ці всі пори люди відчували. Тобто, якби було дотримане це питання, хоча люди завжди обурюються, тому що, коли є неприємний запах, воно їх турбує, і вони не знають, чим вони обробляють. Ну, так само, як і не знаю я і ви, оскільки у нас лише є інформація, що обробляють ці. Спілкувались ми з представниками Акрісагро. Ви теж, сьогодні мали зустріч з ними? Ну, в телефонному режимі спілкувалися. Вони запевнили, що цей препарат відповідає всім стандартам, він сертифікований і ним обробляли. Але проблема в першу чергу – це порушення санітарних норм обробітку. Ну, ми маємо працівники поліції, нам стверджують, що порушено триває досудове розслідування. Це означає, що все ж таки порушення якісь виявлено було, коли працівники поліції виїхали на місце. До вас часто звертаються люди, от власне, з такими? Ну, це не обов'язково, що щось виявлено, вони зобов'язані зареєструвати, оскільки є повідомлення, щоб, можливо, є якісь там порушення або ознаки якісь злочину. Ну, пані Марія Юстицька говорить про забруднення земель. Я розумію, що воно ще не завершене. Це коли буде рішення суду, то тільки тоді можна констатувати, що є факт порушення законодавства, зокрема і кримінального. Це не підозра, але це не говорить, що воно вже загоре. Воно може бути, але якщо воно так, як кажуть люди, що це там в 20 метрах, то це зрозуміло, що це є порушення. Яка відповідальність, яке покарання може отримати, власне, підприємець? Перше, що підприємство – це адміністративне покарання, але якщо приводить до якихось тяжких наслідків, то далі діло передається і відкривається кримінальна справа, і може бути навіть кримінальна відповідальність за порушення законодавства в сфері захисту. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи керівники, працівники агрофірм, які обробляють поля в нас в області, беруть у вас дозволи на використання цих пестицидів, чи відстежуєте ви, скажімо, цей весь процес? Ви розумієте, цей процес у нас відстежується ми щотижня.
щотижня наші спеціалісти у всій області, у всіх районах. У нас є спеціалісти, які збирають інформацію про проведені захисні обробки пестицидами. Ми контролюємо ці пестициди, які вони застосовують. І основне наше – це, щоб препарати були дозволені до використання і не було підробок, не було фальсифікату. Скажімо так, при зверненні до нас жителів сіл з скаргами, виїжджаємо, відбираємо зразки. Дивлячись на ці, скажімо, повідомлення, які препарати написані, ми ці зразки висилаємо в Житомирську фітосанітарну лабораторію, де оприділяють, чи цей препарат, чи не цей. В принципі, ті скарги, які були, і ці зразки, які ми відправляли, було завжди підтверджено, що цей препарат, який був вказаний, той і примінявся на даному полі. Ну, єдина така проблема в нас, що ми державна структура, і фінансово ми не можемо платити оцей аналіз. То аналізи оплачують за рахунок або скаржників, або Акрісагро бере на себе ці витрати і сам возить. І для того, щоб доказати, що цей препарат, ну, що вони приміняють ці препарати, то вони возять і приходять. А ми отримуємо вже заключення цієї фітосанітарної лабораторії. Тобто в нас в області подібні аналізи не проводяться? В нас в області. Ми в Житомирі – це регіональна лабораторія, яка от з окружних областей. Всі возять в Житомир. Ще такі лабораторії є в Києві. Їх там більше, звісно, може вони більше краще означені. Така є в Ужгороді на таможні, така є в Одесі, ну і в Києві я вже назвав. Працівники поліції брали ґрунти, власне, там, де вже окропили сою. Вони потім звертаються до вас, чи вони окремо проводять свої аналізи? Можливо, у них є можливість якісь фінансово самим відправити цей зразок і отримати. Ну, до нас звернень не було. До вас не було звернень і від мешканців? Не було. На цей раз не було до нас звернень і від мешканців. А в яких випадках? Тобто тільки коли мешканці звертаються до вас, ви виїжджаєте? Так, скажімо, тільки після звернень. Ми працюємо в межах законодавчого поля і самовільно. Ми навіть, якщо ходимо, ми робимо план, наприклад, перевірок, і то при тому, щоб вийти десь на перевірку до якогось підприємства, ми за 10 днів зобов'язані попередити за те, що ми прийдемо на перевірку в дане підприємство. Незалежно від того, чи це по карантину рослин, чи по захисту рослин, чи по санітарних нормах. Залежно, ми завжди попереджаємо. Тільки ми вже коли йде в нас позапланові перевірки, то тоді ми вже йдемо, ну, ми пишемо там припис, що буде. В будь-якому разі ви попереджуєте, чи це позапланова, чи планова перевірка? Ні, позапланова не попереджуємо, просто є наказ. Ми написали в приписі, якого числа закінчується припис, того числа ми приходимо. А Крісагру, коли ваші фахівці перевіряли останнє? У прошлому році у нас була планова перевірка, а цього року вже весною була позапланова перевірка. Але тільки... Ні, осінню теж була. В той рік була і планова, і осінню була позапланова, теж вийшли ми на скаргу. І міністерство дозволило нам провести позапланову перевірку. Ми відібрали зразки, відправили у Житомирську лабораторію. Тоді нічого не підтвердило, що вони примінили препарат. Ну і ми, відповідно, що ніяких санкцій не могли до цієї фірми. Тобто, в певній мірі, для того, щоб виявити порушення, залежить від активності громади. Так, тільки за зверненням і то фізичних осіб ми тоді можемо ініціювати якусь позапланову перевірку, і то тоді, якщо є звернення фізичних осіб, якщо юридичних, ми не можемо ініціювати навіть позапланову. Тобто, якщо керівник об'єднаної територіальної громади звернеться до вас, ви не виїдете? Ні, як ми виїхати, ми виїдемо. Але я маю в виду, що ми не маємо провести позапланову перевірку в тому підприємстві, де, скажімо, яке порушило законодавство. Бо для того, щоб нам проводити позапланову перевірку, нам обов'язково треба погодження нашого сільхозу, Мінсільхозу. А для того, щоб було, закон вимагає, щоб було тільки фізична особа звернулася, бо юридична не може. Тут більше треба, щоб на місцях громади мають більше прав по законодавству, ніж навіть ми в таких питаннях. Але говорю, ми завжди при потребі ми виїжджаємо і відбираємо зразки, допомагаємо ці зразки відібрати.
Ну, єдине кажу, що ми не маємо можливості їх профінансувати для проведення цих аналізів. Пане Миколо, чи часто до вас звертаються от такі свідомі мешканці, люди, які небайдужі, власне, до того середовища, в якому вони живуть? Ну, періодично звертаються, і все в той період, коли обробляються поля. Коли масові обробки. Але те, що стосується і повноважень, і активності мешканців, тут, наприклад, це похвально, гарно спрацювали оперативно, приїхала поліція, зафіксували ті недоліки на думку громадян. Ну, далі там будуть розбиратися вже фахівці. Але те, що було зафіксовано, і, на мою думку, з того, із сюжета, зрозуміло, що недостатньо діалогу вже підприємства самого агроформування із населенням. Незрозуміло, чому втікали, чому не пояснили людям, що все відповідно до законодавства, чому не передзвонили до керівника, якщо керівника не було на місці. Тобто, в зв'язку із цим, люди і змушені були викликати поліцію, тому що думали, що це якісь незаконні дії вчиняють ті чи інші, ну, я не знаю, транспорти, і хто це, і що вони там роблять. Тому це добре, що активні люди, що перезвонили, вони спрацювали гарно в межах чинного законодавства. Тому що і звернутися в Держпродспоживслужбу теж оперативно вони би не виїхали, як виїде поліція. Більше, тобто, що це зафіксували... був вихідний день, вас, очевидно, також вихідний. Так, тобто, ну, зафіксували факти чи порушення, чи можливого порушення, це вже добре, а далі вже будуть розбиратися. Але я теж додатково просив уже керівництво Акріс Агро, щоб вони більше проводили діалогу з населенням, щоб роз'яснювали, щоб не було таких непорозумінь. Але все ж таки, напевно, і було порушені норми саме обробітку по відстані. Ми зараз продовжимо розмову, але, власне, у підтвердження ваших слів я хочу, щоб ми почули коментар заступника голови облдержадміністрації Ігоря Тимошенка. Він же ж є головою обласної державної надзвичайної протиепізоотологічної комісії. Прошу, Ігоря Тимошенка. Порушення мали бути зафіксовані, якщо використовувався препарат. Принаймні, треба було показати, наскільки він сертифікований чи не сертифікований той препарат, і наскільки оці відстані дотримані про розпилення пестицидів і агрохімікатів до житлових будинків. Ну і зафіксувати цей факт, а потім вже виставляються санкції для того підприємства, яке використовувало ці хімікати. Власне, ці слова підтверджують те, що люди мають бути активнішими і як вони мають діяти у подібних випадках. Але водночас, пане Віталію, скажіть, будь ласка, виїхали люди в неділю, затримали техніку, не дали виконати певні дії. Це ж не означає, що ця техніка не виїде завтра і знову не повторить те саме, що робили у вихідні. Ні. Сказати, що ця техніка щось особливо там порушила, ну, ми зараз в цій студії власне, не можемо. Власне, відстань 300 метрів. Хто має проконтролювати? Я ще раз говорю, що повинен бути керівник цих робіт від виробника, який орендаря цих паїв, повинен був більш бути компетентний, щоб він міг спілкуватися з людьми і показати їм, якщо це він дотримувався цього законодавства, що от, будь ласка, дивіться, в них же є там GPS, вони можуть зразу виміряти цю відстань і сказати, що ми працюємо от по GPS, от 300 метрів від цієї того городу останнього, до якого ми не сходимо. А чому вони тікали і чому зробили з цього якесь таке, ну, невідоме шоу, я не розумію, бо я говорю, що, як правильно сказали, що повинні вони більш комунікувати з населенням. Зараз, ну, такий час, що треба комунікувати. Зрозуміло, що це їх бізнес, і вони вложили величезні гроші в це, щоб там вирощувати цю культуру. Але це не означає, але не означає, що цей бізнес має негативно позначатися що можуть на вони людей. Порушувати, якщо дійсно вони порушили ці санітарні норми, то вони дійсно порушили законодавство України, якщо вони порушили його. Ну, кажу, я сказати зараз не можу. А чому керівник цих робіт не спілкувався з людьми, я не можу.
може. Ну і чи був там керівник? Чи взагалі був він? Це теж питання, я за що мову йду. Я розумію, може, того механізатора чи водія, може, він бачить багато людей, то злякався і тікав. Але я ще раз говорю, що обов'язково при таких роботах виписується наряд, де є керівник робіт, і він відповідає за все. За дотримання тих санітарних норм, за внесення пестицидів. Наскільки я знаю, у них є там розчинний пункт, гості, вони стаціонарний, де вони його розводять, ці препарати, вони вже везуть і готові, так що там норм перевищують, вони не можуть, бо там воно все механізовано і заправляють усі свої ті ракети і їми обробляють. Але я говорю, що тут мені таке здається, що в першу чергу Акрексагро не працювало в тому, що вони не... Чи був керівник некомпетентний, чи взагалі, як ви кажете, його не було. Зрозуміло, ми будемо завершувати. Пане Миколо, буквально від вас хотілося б насправді почути, як ви будете комунікувати з громадою в майбутньому, якщо будуть от подібні інциденти? Ну, ми будемо активніше і комунікувати теж із агроформуванням, це обов'язково, і привертати їх увагу до спілкування, до діалогу, і ну, обов'язково має бути там керівник того підрозділу під час проведення цих польових робіт, кроплення. Обов'язково має при собі мати, як і оголошення про проведення цих робіт, і, відповідно, всі документи, чим вони обробляють, щоб вони могли показати людям, що ніяких порушень немає, що ці препарати, вони сертифіковані і відповідають чинному законодавству України, але в той же час і не порушувати санітарні норми по відстані. Тобто це основне, і дотримуватися тих погодних умов, які передбачені відповідно нормами. Санітарними, я вам дякую. Наш час збіг. Спасибі за те, що прийшли на цю розмову. Телеглядачам нагадаю, сьогодні в програмі «Тема дня» ми обговорювали ситуацію, коли селяни, жителі села Волошки Рівненського району, не дозволили підприємству «Акріс Агро» обробляти сою, оскільки техніка була дуже близько до їхніх городів. До побачення.